Валерієм Димовим, який з нами в студії. Моє вітання, пане Валерію. Добрий вечір, слава Україні, смерть нашим ворогам. Героям слава, дійсно, ворогам смерть. І, ви знаєте, тут, на жаль, почнемо з смерті, які вони нам приносять цієї ночі, тому що чергова ракетна атака, чергова балістика просто посеред ночі. І, власне, не без жертв, на жаль, троє людей у столиці загинули просто тому, що не встигли добігти, а точніше встигли, але не змогли потрапити до укриття, серед них дитина, в День захисту дітей. От так. Як так сталося, на вашу думку, що на 15-му місяці ракетних атак у нас все ще актуальне питання недоступності сховищ? Ну, я думаю, що у цих такого роду причин є прізвище ім'я по батькові і відповідальність цих людей, які, ну, скажімо, не зрозуміли того, що відбувається. Вони живуть також в Києві, вони мешкають в Києві, вони займають якісь посади. Але, очевидно, для них війна десь там далеко. Я не знаю, яким чином це відбувається в психологічному аспекті. Але, окрім психології, є посади і відповідальність за ці посади. Тому думаю, що має бути об'єктивне розслідування. І ті люди, безпосередньо люди з тих структур, які мали би відповідати за такого роду речі, вони мають понести сувору відповідальність. Нагадаю, що фактично ці структури, вони підпорядковані районним адміністраціям. Районні адміністрації призначаються, голови погоджуються там Кабміном, призначаються президентом. Тому думаю, що мають бути певні висновки. І я би хотів, щоб вони були все ж таки не після того, як щось відбулося. Я би хотів, щоб ці висновки були на рівні постійної праці і постійної відповідальності тих осіб, які отримують, вибачте, навіть гроші за те, що мали би це робити. Тому ці пункти мають бути відчинені, укриття мають бути відчинені. Ті речі, які на сьогоднішній день відбуваються досі, для мене і для дуже багатьох, не тільки киян, а й тих людей в інших містах, де України, які знаходяться під постійними обстрілами, або майбутніми, потенційними ракетними обстрілами, ці «Іскандери», КМ, вони, ви ж бачите, від тривоги до удару, там, скільки, 384 секунди, тому що вони 500 кілометрів за, буквально за декілька хвилин вони можуть подолати. Тому це балістика, вона може вдарити де завгодно. Так от, всі мають розуміти, що війна не десь там, а вона безпосередньо біля них. І вони мають нести відповідальність за те, що вони роблять або не роблять. Тут ще одне питання актуально постало. Власне, воно пов'язане саме з тим, що по столиці почали бити балістикою, як ви правильно зауважили, шлях цих ракет значно швидший. І тут виникає от питання, що навіть шлях до укриття може стати фатальним для людини. І навіть, ну, озвучується така версія, що, можливо, зараз, на даному етапі, в нинішніх обставинах, правило двох стін є більш, ну, скажімо так, ефективним, ніж опинитися на відкритому просторі по дорозі до укриття. Чи поділяєте таку думку? Це складне запитання, тому що я не можу давати рецепти. Це може бути крилата ракета, яка летить довго, і тому краще бути в укритті. Це може бути ракета С-300, С-400, як в деяких прифронтових містах, або дійсно діставала і до того С-400 по Київській області. Це може бути кінжал К-47, це може бути ракета «Іскандер» М балістичний, тому тут мені складно щось радити. Ми, пам'ятаєте, отримували практично хвилі цих атак і сидіти між двома стінами, коли були декілька хвиль атак, коли летіли сотні ракет, коли йдуть баражуючи ці шахеди, то ви ж там не висидите з дітьми цілий день. Тому тут питання. Якщо б відкриття було, якщо б ця поліклініка була відкрита, ми б не говорили про ці жертви. Зрозуміло, що коли люди знаходяться на вулиці без укриття, то вони можуть дійсно отримати ті поранення, які вони не отримували навіть не між двома стінами, а просто взагалі в будинку. Тому тут питання все ж таки відповідальності осіб, відповідальності людей. Тому що навіть за цими тривогами стоїть також 24 години на добу, 7 днів на тиждень робота людей, які очі втрачають, дивлячись в монітори, щоб попередити
людей про майбутні атаки, а багато хто взагалі нехтує. Навіть власною безпекою. Тому питання відповідальності, воно на порядку денному. Важко мені давати рецепти, тому що ми ж бачимо, що ворог б'є комбінованими ударами, ворог б'є різними ракетами, ворог б'є вдень, вночі. Дуже складно зараз нам це усвідомити, що ми постійно знаходимося під загрозою. Ще раз наголошую, в тих речах, де відповідальність людей, вона відповідальність людей. Але там, де відповідальність посадовців, там має бути і покарання, і санкції щодо того, як вони ставляться до своїх посадових обов'язків, вибачте, навіть за тієї зарплати, яку вони отримують, наші з вами гроші. Пане Валерію, якщо певним чином аналізувати оті ракетні атаки, які здійснювали рашисти протягом півроку, це були і масовані, до 100 навіть доходило ракет різних типів з інтервалом 10 днів, 2 тижні. Потім була певна пауза, ми навіть можливо, дивувалися в поганому сенсі цього слова, але відсутністю цих ракетних атак. От травень, він виявився, що називається, надзвичайно щільним, зокрема, щодо центрального регіону, тому що прифронтові області, на жаль, потерпають постійно. Тепер етап балістики прийшов. Ми буквально пару днів тому пережили балістичну атаку, всі ракети були збиті, сьогодні так само вони збиті, але росіяни все одно продовжують ці ракети запускати. Яка мета, на вашу думку, ракетного терору саме на цьому етапі війни? Яку ключову мету переслідують? Які супутні? Перша – це воєнна, друга – знаєте, паранідальна, психологічна, тому що я почну з другого. Тому що Путін вважав про те, що в нього, як колись у Гітлера, знаєте, вундервафе є таке чудо зброя, і коли, до речі, Гітлер вже був в бункері, він все сподівався на армію Венка, яка звідкись кудись прийде і захистить. Це я, до речі, можливо, ми будемо про це говорити, про якісь там такі чудо армії пригожинських, кадировських, там, я не знаю, інших якихось супер бойовиків, так? І на чудо зброю це Фау-2, якими Гітлер вважав, що можна там знищити його ворогів. Так от, Путін – це фактично послідовник Гітлера з ядерною зброєю, має такого роду ракети з конкретною ще і ядерною боєголовкою, яку Гітлер не мав. Тому я давно називав Путіна це Гітлер з ядерною зброєю. І людина, успішна практика якої була в тому, щоб шантажувати, лякати і мати якісь там козирі в кишені, які він може кинути в будь-який момент на стіл. Серед цих тузів, таких жокерів, в нього була той кінжал, яким він показував там в якості мультиків своїм громадянам, і лякав певною мірою своїх опонентів, які лякалися. Страх у нас в крові, інстинкти самозбереження, вони превалюють над всіми іншими інстинктами і навіть раціональним усвідомленням і спроможністю критично ставитися до такого речей, але зараз я не про це одразу. Тому, коли кінжали були збиті, їм треба збиті вони патріотами, якраз отриманими і ставшими на бойове чергування місяць тому, так, то вони почали бити по цих кінжалах. А коли кінжалами по цих патріотах, а коли вони на весь світ проголосили, що вони все повзбивали, там вже один раз, другий раз, третій раз, четвертий раз, вони хочуть довести цими кінжалами, що вони таки збили. Або там іншими балістичними ракетами, тими самими іскандерами М. Тому вони хочуть довести, що вони збили. Тобто верифікувати такого роду речі, показати, що дійсно, це випадково збили наші ракети, але ж ми, бачите, впереді планети всі і так далі. Тому перше, це паранойя психологічна. Путін марить, а йому доводять саме те, що він хоче почути. Звідси, до речі, в російських установах науково-дослідницьких і там КБ при заводах, які виробляли, до речі, якраз ці
ракети, в них там обшуки, арешти, нібито, що вони там Китаю щось там здавали, вони хочуть зробити певною мірою якісь такі речі, що десь ворогів народу пошукати, тому що пошук ворогів народу також традиційна для Росії і взагалі для тоталітарних режимів така успішна практика, або за слово в лапки, іншого вони не знають. Ну і звідси витікає, я ж кажу, те, що патріоти, вони на бойовому чергуванні, і росіяни хочуть, а, боротися з цими патріотами, і, б, довести, що все ж таки їх зброя, вона більш ефективна, і яким там патріотам боротися з якимись, з якими, знаєте, знаменитими, і все, такими, що страхають весь світ, якимись там чудо-зброєю, балістичними ракетами. Тому такого роду речі вони далі, на превеликий жаль, але будуть продовжуватись. Далі, пане Валерію, давайте поговоримо про те, що відбувається в Росії. А відбуваються там події достатньо стрімкі. І тепер ми всі дуже добре знаємо такий населений пункт, як Шебекіно. Російські пропагандисти от досі не можуть вивчити назву цього населеного пункту, а ми тепер вже дуже добре знаємо. Сьогодні там теж дуже і дуже ненудно. Щоб атмосферу, так би мовити, відчути, зараз невеличке відео побачимо. А просто бж, бж, бж. Та вообще кошмар, я не пойму, откуда летит, что летит. Просто полыхает. Там уже на крышу переходит огонь весь. Ложись! Грады работают по Шебекино. Это выезд из города, из Шебекино. Вот здесь находятся эвакуационные автобусы и просто машина, организован блокпост. Трасса практически полупустая, многие люди из Шебекино уже эвакуировались, но до сих пор еще находится там другая часть города. И если присмотреться, то видно, что со стороны города идет сильный дым. Бойцы русского добровольческого корпуса снова ведут бои на территории Российской Федерации. Мы идем освобождать всю Россию, от Белгорода до Владивостока. Это не Шемякино, это Шебекино. Идут бои. Пускай, блин, говорящие головы узнают, что здесь не просто какая-нибудь хрень. Ну, от, власне, такий він. Новий сезон від творців Російського добровольчого корпусу і Легіону Свободи Росії. Він виявився ще вибуховіший, ніж попередній рейд на територію Росії. Палають будинки, стрілкотня на вулицях вже... Ну, принаймні, у Юрія Бутусова от є така інформація, що навіть авіаційна компонента вже є у розпорядженні РДК, а саме затрофеєні гелікоптери Мі-8 і Мі-24. Ну, згодом дізнаємось, напевно, більше про це. Значення того, що відбувається, ну і майбутній ефект. Як цей російська класика, унтер-офіцерська вдова, яка сама себе висікла. Ну, ми можемо сказати, ми ж не знаємо, що там відбувається. Росіяни борються зі своїм режимом, купили зброю десь в воєнторзі, там продаються форма, там продаються, там невдовзі будуть продаватися гелікоптери, там, можливо, ще щось насправді продається. Пам'ятаєте, рік і три місяці тому Путін розповідав про те, що границя Росії ніде не закінчується. Я тоді пожартував всередину. Ми бачимо, що вони дійсно вже починають пересуватися всередині власної країни. Думаю, що вони не закінчуються на Московському садовому кільці, навіть під стінами Кремля. Але початок вже покладений. Пам'ятаєте, генерали Забродський і Залужний в своїй статті в жовтні місяці, мені здається, що я не помиляюсь, написали про те, що росіяни мають відчути війну на своїй власній території. Ми маємо розуміти, що в цю, знаєте, гру, вибачте, можна грати вдвох. І з ракетами, і з нібито якимись там невідомими угрупуваннями, із воєнторгами. Ми маємо розуміти про те, що навіть квазі-структури, я вважаю, деякі структури, про які ми говорили, як, знаєте, форма поки що без міста, але вони стають структурами. Грубо кажучи, після цього, як РДК
російський добровольчий корпус і «Свобода Росії», вони війшли на територію Росії, до них будуть прикута увага, і вони, як формальні структури, будуть набувати не просто змісту, вони борються з режимом, а і людей, які туди будуть йти. Так працює свідомість, так працює психологія, так працює, зрештою, і воєнні дії. Вони фактично вже ведуть бої на території Російської Федерації. Вони посіяли паніку, вони посіяли пошук винних, вони насправді повністю, знаєте, сфальсифікували, тобто показали, що це брехня, путінська риторика щодо там якоїсь там операції. Десь там в Україні вони спростували, що це якась там десь війна там. Вона спочатку постукала до Росії. Пам'ятаєте, ми з вами якось говорили, вона стукає так, знаєте, поступово. Вона стукає спочатку десь там по телевізору, потім вона стукає мобілізаційними повістками, потім похоронками, а тепер новинами з їх рідної території. І тому такого роду процеси вони абсолютно закономірні. Б, вони значущі з точки зору зламу парадигми. Вони важливі, тому що маємо розуміти, що не можна навіть футбол, вибачте, за такого роду метафору виграти, якщо ти не переходиш на поле бою, на поле супротивника. В війні однозначно всі війни виграються, коли ти переходиш на поле супротивника, ворога. І такого роду речі вони абсолютно позитивні. Вони є одним з етапів, одним з тригерів того, про що росіяни не тільки будуть говорити, а будуть лякатися, боятися, панікувати. Зрештою, колись ми з вами, що таке ініціатива, ми з вами боялися і не могли спати, боялися засинати, боялися прокидатися, тому що ми чекали поганих новин. Не чекали, ми боялися. Ну, зрештою, тепер нехай вони чекають поганих новин. Тому ці інстинкти самозбереження, вони тепер будуть працювати в них. А працюватимуть вони так, що хтось буде винним, вони будуть шукати цих винних, вони будуть покладати на них цю провину, вони будуть призначати винних, ці винні будуть ухилятися, показувати на інших винних. Тому я не кажу про те, що від Шебекіно до там Бєлгорода і далі всюди. Я кажу, що це не такий лінійний процес, але однозначно це одна з точок бифуркації. Тому вже фарш назад, вибачте, м'ясорубку не засунеш. І думаю, що і російські ці угрупування, вони набуватимуть ваги і сили, і чисельності. Їх удари будуть все більш потужнішими. Росіянам важко бити так по своїх містах, хоча вони там вже застосовують ТОС-1, вони застосовують авіацію, ми бачили навіть під час першого рейду. Їм це буде складніше робити, тому що будуть жертви серед цивільного населення. І далі, далі ми побачимо, насправді, яким чином границі Росії ніде не закінчуються всередині самої Росії. Пане Валерію, а як взагалі от ви оцінюєте те, що це область, прикордонна область з Україною? Ну, очевидно, вона в зоні ризику в будь-якому разі більше, ніж будь-де. І в ній таке відбувається, і відбувається не вперше, і відбувається так масштабно. Це що? Це настільки не вірили в Кремлі в такий сценарій? Чи ресурсу нема? Чи як це трактувати? Вони не вірили, тому що вони не були готові, у них не було плану Б. Коли твоя успішна практика, ефективна політика – це лякати, і воно в Путіна виходило, насправді, ми ж бачимо, що зараз світові лідери визнають, що вони помилялися, шантаж в тебе виходив, то навіщо тобі готуватися до якихось речей, до якихось альтернатив, аналізувати можливість, ресурси і таке інше. Тому вони були не готові ані в ресурсному, ані в політичному, ані в воєнному аспекті. Пам'ятаєте, у Сунь Цзи фактично класична річ, що якщо стратегічно ти програв, там Клаузевиц іншими словами, то вся тактика – це шум перед поразкою. Путін був готовий до зустрічі його бойовиків, бандитів, я не знаю, просто щоб терміни не вживати правильні. Він думав, що його будуть зустрічати з квітами, і вони були не готові до такого роду сценаріїв.
Вони були переконані, що вони візьмуть вже там Україну, далі Польща, далі країни Балтії і таке інше. Тому нічого іншого у них не було заготовлено. І тому вони насправді, якщо аналізувати стратегію, вони отримали в подбрюшя, вони отримали практично удари туди, куди вони не очікували. Саме такий, в той спосіб, який вони самі поклали. Тому я сказав про унтер-офіцерську вдову. Тому що, знаєте, ну, грубо кажучи, якщо ти визнаєш, що референдуми можна ламати псевдореферендумами, ламати кордони, вони утримують такого роду процеси в себе в країні. Якщо ти вважаєш, що можна так невідомими якимись батальйонно-тактичними групами вирішувати питання в 2014 році, коли вони 9 батальйонно-тактичними групами пішли на Амбросівку і світ не побачив того, що там відбувається, то тоді насправді ти поклав в якості, знаєте, яким ти судом судиш, таким і тебе будуть судити, поклав в якості тактичних речей такого роду, скажімо так, речі на своїй території. Якщо можна брехати по телевізору, та там же, значить, можна зброю купити в будь-якому воєнторзі, ти отримуєш зброю в воєнторзі тільки вже на своїй території. Тобто, практично, вибачте, операція «Бумеранг», пам'ятаєте, Януковичська, вони отримують операцію «Бумеранг» або в термінах «Пригожина» обратку. До нас долучається зараз Ігор Тишкевич, це експерт з міжнародної внутрішньої політики Українського інституту майбутнього. Мої вітання, пане Ігоре. Вечір добрий. Ми тут так чи інакше проводимо паралелі із тим, що ми переживаємо весь цей час, і те, що починають переживати мешканці Росії. Кілька днів тому Москви і Підмосков'я з безпілотними атаками, сьогодні Шебекіно і Білгородська область загалом. Українські атаки з неба, України, вони, власне, українців об'єднали. Ми всі пам'ятаємо, що ми просто таким єдиним організмом стали і продовжуємо ним бути. А от в Росії дещо по-іншому виявилося, тому що ми всі бачили, як вболівали глибинні росіяни за влучні удари безпілотників по елітній нерухомості десь там під Москвою. Ну і, власне, доля шебекінців гірка теж не дуже цікавить пересічних росіян. То виявилося, що от це є такою однією із больових точок тиску на російське суспільство. Не похоронки, не санкції, а от це. Ну і які ще можуть больові точки бути? Перше, ключова методологічна помилка. Не на суспільство. Суспільству байдуже. Суспільство живе у власній інформаційній бульбашці. Тому що соціологія така доступна у Російській Федерації. На превеликий жаль, цифри не можу сказати, але здебільшого відчуття, що війна тут, це прикордонні області. А для інших російська пропаганда, ну, подивіться, дуже простий приклад. Тижні з три тому в Росії активно обговорювали масштаб лісових пожеж. Якщо порівняти статистику, то вони були меншими, ніж в 2022 році. Але вони стали темою номер один. І, відповідно, значна частина Росії живе іншим. А щодо Рубльовки, чому це, ну, можна сказати, стало певним тригером? Це не є протест проти Путіна. Це не є протест проти існої системи керування. Це одного поля або одного порядка появи. От знаєте, те, що у росіян описували русський бунт безсмисленним, безпощадним. От я у себе на Фейсбуку написав, порівняв, подивіться, будь ласка, радянські фільми або про селянські повстання, або про революції, коли просто радісні мешканці там села або міста, вони ходили поруч, ну, припустимо, з панською садибою, яка горіла. Оце те саме. Це означає, що якщо хтось вибивається вгору, він стає тим, що в Росії називають небожитель. Його слухають, його бояться. Але якщо щось трапляється з цим небожителем, радіють. При тому, не віддаючи собі, не даючи собі раду, або не розуміючи, що прийде новий. Це не є наступ на систему. І тому це стало таким моментом переляку саме частина російських еліт. Тому що вони побачили, що прилітає, може прилетіти по їх будівлях,
І населення це сприйме схвально. Вони будуть радіти. Розраховуючи, що можна бах, а комусь пощастить, хтось також переїде на Рубльовку. І ще один приклад. Подивіться, будь ласка, наскільки самі громадяни Росії, пам'ятаєте, був такий у російського ж гурту «Ленінград» була пісня про те, як там Москва згоріла щось там дотла. Як самі росіяни співали цю пісню, раділи. Оце те ж саме. Я навіть пам'ятаю, пане Ігоре, власне, як сама еліта бадьоро підспівала на якомусь із фестивалів, посміхаючись цю саму пісню. Я не знаю, що у них цей момент в голові було, але якось вони весело на це реагували. Я думаю, що всі, хто захоче, може знайти в Ютубі. В зв'язку з цим питання, ми так чи інакше розраховуємо на те, що в Росії почнуться якісь неконтрольовані процеси, якщо не громадянська війна, то шлях до неї, і це нарешті відволіче їх від нас. Як швидко вони до цього моменту наближаються? Ну, дивіться. Мені або пощастило, або не пощастило більш за півроку писати доповідь по російських елітах, і в тому числі по російських регіонах, я можу сказати, що такі процеси не почнуться в найближчий час. На жаль. Чому? Тому що питання, дивіться, дуже простий приклад. Щоб почались процеси або сепаратистські, або інші, потрібні місцеві еліти. Всі є одна з башен Кремля, одна з веж Кремля, це технократ Грєв Клієнко. Є конкурс лідера Росії. І є так звана школа губернатора. Росіяни вважають, що у них разом з окупованими територіями 89 суб'єктів федерації. Зараз так звані губернатори-парашутисти, які жодної хвилини не жили в цих територіях, але які закінчили цю школу губернаторів, це в 50 регіонах. Друге, бюджетування іде через губернаторів. Третє, відповідальність при тому за соціальну ситуацію, скажімо, в цьому регіоні на місцевих елітах, на місцевому так званому законодавчих сходах місцевих. І відповідно з місцевих еліт зробили такого ЦАПа відбиваю. Це означає, що мало кому у кого є можливість самомобілізувати людей. Інша справа. Якщо щось трапляється з Путіним, а це трапляється з кожним російським царем, коли населення та еліта розуміють, що вони проіграли або політично і військово. І це історично ще на декілька століть назад. Тоді так, тоді питання, хто новий цар. І якщо ці групи, які сьогодні є навколо Путіна, не домовляються між собою, тоді може початися щось на зразок громадянської війни. І ось тоді дуже цікаво щодо майбутнього Росії, тому що на початковому етапі, щоб збільшити свій вплив, кожен з них буде притягувати серед іншого і регіональні еліти як союзників, але на певному моменті регіональні еліти можуть подумати, а навіщо нам Москва? Навіщо годувати Москву? І це, до речі, гасло, яке може заходити на територію Російської Федерації навіть сьогодні. Але ми його чомусь не використовуємо у наших інформаційних операціях. І ось тоді, на наступному етапі, можливий розвал Росії на декілька, але не маленьких регіонів, а достатньо великих. І відповідно, повертаючись до початку питання, це перспектива після війни і не першого року. Пане Валерію, як вважаєте, долучіться, будь ласка, до нашої дискусії, чи дійсно це така перспектива і чи дійсно ми говоримо, чи може бути сценарій громадянської війни або ж, можливо, пролетарської революції, як це там було більше 100 років тому, ну, коли еліти надто вже починають дратувати. Які ви бачите сценарії для Росії на майбутнє? Ну, по-перше, стосовно пролетарської революції, пам'ятаєте, теза о перерожденні, превратим війну імперіалістичну в війну гражданську, пам'ятаєте? І вони дійсно це зробили. По-друге, в термінах мого колеги, методична помилка в тому, що в Росії нема суспільства і нема еліт. Тому, якби в Росії було суспільство, були еліти, ми могли б говорити про цивілізовані процеси. І в термінах політології ми могли б ці речі з вами, ну, більше часу мати, але все ж таки якось обговорювати. Саме
тому що в Росії нема еліт і нема суспільства. Еліта, остання еліта в них була знищена під, до речі, улюлюкання натовпу в 1825 році на Манежній площі. Тоді ми не можемо очікувати такого роду, знаєте, операції «Валькірія», яка була проти Гітлера в 1944 році. Коли були еліти, полковник Штауфенберг, Канаріс, коли були дуже багато людей, які усвідомлювали, до чого може призвести такого роду параноя Гітлера, до чого в Німеччині привести. Тому ми могли би говорити. І саме тому, що в Росії немає народу, немає громадян, там не може бути такої війни громадянської, як ми звикли собі уявляти. Там буде війна всіх проти всіх, і вона вже починається. Коли я говорив про те, що еліти, а еліта – це відповідальність, є культура відповідальності, це одна культура, еліти можуть домовлятися. А ми говоримо про культуру, це безкультур'я, пошуку винних, покладання вини. Ми бачимо Пригожинська, Кадировська, там вже Пригожину стрілки, вибачте, в їх термінах призначають кадирівці. І тому, насправді, там дійсно буде війна всіх проти всіх. Ще дуже багато речей. Я Росії не повезло, мені повезло. Я якраз вивчав Росії дуже давно і дуже довго. І мені, до речі, пропонували колись Інститут марксизму-ленінізму імені Патріса Лумумби аспірантуру в Москві. Їм не повезло, я туди не поїхав. Так от, насправді, ми маємо розуміти, що в Росії народ гірше, ніж ти, хто ним править. Знаєте, якщо в термінах недавніх, то ті, хто зґвалтували недавно свою ікону, а потім вбили в каналізаційному колекторі Каддафі, йдеться про Лівію, ну, вони, м'яко кажучи, не краще за того Каддафі. Такого роду процеси будуть в Росії. Там будуть гіви і матероли, які будуть фестивалять. Там, насправді, будуть такий собі, знаєте, сомалійський варіант, або там, не знаю, талібанівський, афганський варіант, коли будуть показувати всі проти. І Путін все зробив для цього, тому що він озброїв національне формування. Тому тувінські підуть за Шойги проти пригожинських. Тому чеченські підуть разом з осетінськими, тільки по-різному, підуть проти тих, хто будуть вважатися зрадив Росії. Тому там саме такого роду процеси будуть. До речі, саме цього боїться Захід, тому що, да, пам'ятаєте, мільйони вас дасть ми, тьми, тьми, попробуйте сразитися з нами та з кіфами та азіатами, з коскими і жадними очами. І там в кінці ми стримуємо, писав Блок у 19-му році минулого століття, вже поза минулого століття, писав про те, що спробуйте, ми стримуємо цю навалу цих тувінців, цих башкірів, цю мордву, ми стримуємо, ми їх цивілізували. І Захід така вже вважав, що давайте от будемо підтримувати Москву, Росію, а вона буде стримувати в межах своєї відповідальності, як відповідальний суб'єкт міжнародного права в Радбезі ООН, в ОБСЄ і таке інше. А ми будемо допомагати. То якщо хтось зараз думає, що коли не буде Кремля, тувінські буряти і ті, хто вбивали, до речі, в Бучі, нам не Путін вбивав, в Бучі, в Бородянці, в Ірпені, хто скидав бомби над Маріупольським театром, хто вбивав пологоми, хто зараз знищить цивільне населення. Якщо хтось думає, що вони якимось чином будуть стримуватись, ні, вони будуть фестивалити, шукати винних і прибивати цих винних. Тому це не буде, знаєте, не батрахами, а махія, це війна жаб і мишей. Це буде реальна війна одних бандитів з іншими. Росія, на додаток того, що вона не має суспільства, вона має общак, і тому вони ненавидять всіх, хто від них відрізняється. Вона ще криміналізована. В криміналізованій середовищі спочатку почнуться, вибачте, такі сучі війни, тобто війна між кримінальними угрупуваннями, а потім війна всіх проти всіх. Тому в мене немає позитивного прогнозу і для Росії. А нам і не треба позитивного прогнозу для Росії. Нам треба, власне, от війна проти всіх, окей, нам підходить. Головне, щоб від нас відстали. Я дякую вам, надзвичайно, за вашу аналітику, наші шановні гості. Ігор Тишкевич, експерт з міжнародної і внутрішньої політики Українського інституту майбутнього, був з нами онлайн, і Валерій Димов, політолог в студії. Ну і, власне, якщо вже рухається все до війни проти всіх проти всіх в самій Росії, то нехай першими ефективними кроками до цього стануть от ті самі, вже не перші, рейди РДК і Легіону Свободи Росії на території поки що тільки Білгородщини, ну а далі подивимось.